Ручник на Mazda 6, Mazda 2 покоління 12-го року, спорт. Оце його болтик треба дотягувати. От в нього є такий же люфтик. Отут, скоріше всього, що треба підкладати шайби. А чому потрібно це все дотягувати? Це коли поміняти нові задні повністю тормоза, супорта, нові диски, нові колодки. Не знаю чому, але ручник послабляється. От він. Знімається тут, це вже можна подивитися на ютубі, як знімається, багато є. Але в кожної машини є своя, ну як би сказати, свій ексклюзив, своя причина недостатку. От у мене так, у мене от його ручник послабився, машина під горку котиться на послідній. От у мене 8 щелчків йде, а має бути 3, 5, 6 щелчків. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От. І машина котиться з-під горки. Тому і зараз, певно, підкладу шайбу. Все-таки. Під оцей болтик. От він болтається. А він же дотягнутий, бачу, до кінця по різьбі. Ну, хоча попробую ще його дотягнути. Ключик тут йде на 10. От. А цього знімається легко. Спочатку тут цю сторону знімаємо, потім оцю карточку і пластикові підкладати. От. Обична пластикова карточка, да? І отут оцього кліпса, от вона. Вона капризненька. З нею треба акуратно, щоб не зірвати. От вона саме більше морочить голови. От. Ну. А такі-то справи з ручником. Mazda 6 12-го року. І так, зараз я зробив ручник, підтягнув цей його болт. Тут потрібний трубчатий ключ. Як замітно, його різьба збільшилась. Не так, я трубчатого не мав, я брав обичний розвідний. От. Ну, люфт трошки має бути, тому що це свобідний хід тросика. Ну, вже не 8, а 5. Раз, два, три, чотири, п'ять стогом уже йде. Все, далі не йде. От. Бо з часом його треба сервісувати. Тому що машині 9 років. І трошки розтягуються. Навіть часом їх і міняють. Люфт якби є, але вже не 8. Раз, два, три, чотири. Все. Далі не потрібно. Тому що хватить цього. От, удачі всім в сервісі. От як витягував, я цю шкатулку не показував. Ну, покажу, як я її закладаю. От воно цей ніпельок, який довго тримає оцей пупсик. Він самий капризний. Самі легші з цієї сторони пупсики йдуть. Ну і з цієї я використовував пластикову карточку. Обичну банківську пластикову карточку, я вже її показував. От вона. Банківську любу пластикову карточку для підважня. От зараз воно має сісти автоматично все само собою. Піднімаємо ручник, накладаємо шкатулку, накладаємо все. В тому порядку, якому воно. От. Одною рукою трошки неудобно. От оця частина саме довше, саме послідня вилазила, саме капризна, значить ми її саме скоріше і закладаємо. І от защовкуємо, ставимо її посадковий і початковий. Опускаємо ручник. Посадковий, початковий. От. Заходить воно легко, все стає по-заводському, от, без змін. От, закладаємо на такі підстаканчики, що розділяє, як воно було, і все у нас на місці. От, ручник працює. Раз, два, три, чотири, п'ять.